Шановні колеги, друзі, вітаю вас! Я модератор розвантаження програм початкової школи з англійської мови Тетяна Біляєва. Як ви знаєте, у цьому році на платформі Едера відбулося громадське обговорення навчальних програм для початкової школи з метою їх розвантаження, з урахуванням вікових особливостей дітей, що навчаються у початкових класах, а також з метою впровадження компетентнісного підходу у навчанні. Тобто перед нами, батьками, вчителями, методистами, академіками, стояло завдання вилучити з програм важкі для сприйняття речі або застарілі за змістом, або теми, що повторюються, і оновити програми таким чином, щоб діти могли набувати знання, які вони зможуть використовувати у повсякденному житті, які б відображали їх потреби та спрямовували їх енергію на практичні речі. Як вам відомо, в обговоренні взяли участь понад 5 тисяч підписувачів, які внесли понад 8 тисяч коментарів та пропозицій. Разом із модераторкою з міста Суми Наталією Харченко, вчителем англійської мови вищої категорії, заступником директора, ми проаналізували коментарі першого до другого обговорення, взяли участь в експертному обговоренні програм за участю представників Академії наук України, і програми були розвантажені та оновлені, і наразі є доступними для всіх на сайті Міністерства освіти та науки України. Перш ніж перейти до практичних аспектів змін, хотілося б зупинитись на тому, на що ми вважаємо мають вплинути ці зміни. Модель викладання англійської мови та роль вчителя на уроці поступово має бути змінена. Від вчителецентризму переходимо до учнецентризму. Вибираємо такі моделі проведення уроків, щоб учні більше працювали, а вчитель грав роль старшого помічника та координатора. Вчителю англійської мови треба стати товаришем для дітей, оптимістичним лідером, що веде за собою з радістю. У віці 6-7 років діти найкраще сприймають новий матеріал через гру, пісню, казку, тому доцільно будувати вивчення іноземної мови саме на ігрових засадах. Віршики, прості пісеньки, лічилки та римівки – все це має свій ритм та спонукає повторювати фрази, і це створює радісний настрій на уроці. А це головне – налаштувати дитину на позитивне сприйняття незнайомої їй мови. Компетентнісний підхід до вивчення мови наголошує на тому, що в першу чергу необхідно навчити дитину тих фраз та виразів, які вона буде вживати у житті, при спілкуванні зі своїми однолітками. Тому вкрай важлива практика з дітьми діалогів у парах. Досвідчені вчителі радять практикувати з дітьми діалоги через інсценізацію, через залучення іграшкових героїв, в яких діти можуть перевтілитися на уроках. Для наочності можуть бути використані заламіновані фігурки звірів, ляльки для лялькового театру. Фігурки героїв, що будуть брати участь у діалогах, можна зробити просто на уроці з дітьми, якщо це проста модель, що не потребує великих зусиль для створення. Розфарбувати вже вирізане обличчя або наклеїти очі, ніс, рот на спеціально підготовлену заготовку. Необхідно звернути увагу на те, що в діалогах діти можуть не тільки знайомитись один з одним та запитувати, як справи, де ти живеш, а й піклуватися про потреби один одного, як ти себе почуваєш, чи не хочеш їсти, пити, чи не втомився. І, звісно, прикладом особи, що піклується, має бути для дітей вчитель. Він має вміти виявляти потреби учнів та вчити дітей їх озвучувати. Дуже важливий елемент для вивчення мови – це аудіювання. Сприйняття іноземної мови на слух, розуміння того, як та про що говорять носії мови. Для того, щоб дитина сприймала іноземну мову, як вона є, необхідно використовувати на уроці аудіо- та відеозаписи. У оновленій програмі зазначена тривалість аудіоматеріалів. Це 1-2 хвилини у перших-других класах та 2-3 хвилини у третіх-четвертих класах. Отже, це мають бути невеличкі фрагменти – короткі пісеньки, чанти, діалоги, історії, записані носіями мови. Ми надаємо колекцію посилань, якими ви на ваш вибір зможете користуватися на уроках. Дуже важливо використовувати наочність для створення опор для дітей при засвоєнні нових слів або граматичних правил. В інтернеті є багато ресурсів, де можна знайти яскраві ілюстрації великого формату для слів, що вивчаються. Варто використовувати також книжки великого формату, які можна демонструвати дітям на уроках. І знову ж таки, короткі відео, як, наприклад, Talking Flashcards, що демонструють дітям нові слова, озвучують їх вимову. Всі учні мають різні природні здібності. Хтось навчається рухаючись, хтось слухаючи, у когось краще розвинена візуальна пам'ять. Тому вивчення нового матеріалу слід супроводжувати чантами, опорними візуальними малюнками і рухами.
Дуже важливо використовувати принципи TPR approach – Total Physical Response. Це коли нові слова вивчаються за рахунок рухливих ігор, слухання, повторювання рухів, пальчикових ігор. Всі завдання мають бути максимально наближені до життя. Вивчаючи тему «Місце проживання» – «Where are you from?», можна створити уявну ситуацію зустріч іноземних гостей в аеропорту. Для цього слід принести в клас прапорці різних країн і уявити, що кожна дитина прилетіла з іншої країни, і потім запитувати, звідки ти. Можна залучити більше дітей до цієї гри, уявляючи, що хтось бере інтерв'ю у гостей, запитуючи про третю особу – «Where is she from?» «She's from Spain». Всім вчителям слід пам'ятати, що на уроці має бути дружня, позитивна атмосфера. Навчання має бути персоналізованим та прив'язаним до реального життя і в безпечному середовищі. Кожен учень під кінець уроку має навчитися чомусь, що він зможе використати у власному реальному житті. Слід вчитися створювати мотивуючу атмосферу, тому що лише мотивований учень може бути успішним. Кожному вчителю варто пам'ятати, що ми маємо розвивати критичне мислення своїх учнів, вчити їх користуватися інформацією, наприклад, шукати слова в словнику, а не лише запам'ятовувати матеріал.